відмити до блиску. Цього ранку в ботанічному саду імені Олександра Фоміна близько 30 волонтерів взялися до прибирання. Вони відновили доріжки, замалювали графіті та, найголовніше, очистили ставок. Зробити це їм вдалося за допомогою спеціальної мийки. Як тепер виглядає природний осередок? Дивіться далі. Не спати, а фарбувати, вирішила цього суботнього ранку Вікторія. Вона, взявши за компанію свого собаку, прийшла на прибирання. З доріжок вже підмила, тепер порається біля лавки. Ком'юніті, де все чисто доглянуто, люди не надіються на когось, а самі долучаються до якоїсь громадської діяльності або волонтерства. У планах волонтерів очистити тротуари, підсипати щебінь на доріжки та вимити ставок. Робиться все вправно і з посмішками. Швидко видалити запліснявілий бруд допомагає ось така мийка. Напір води з неї б'є під високим тиском. Тут і хімічні засоби не потрібні, все й так стає чистим. Ініціативу таких прибирань створили небайдужі кияни майже рік тому. Відтоді вони збираються на подібні акції декілька разів на тиждень. Сьогодні до нас долучилося дуже багато людей, порядка 30 осіб. Це дуже добре. Ну, це дійсно нескладний об'єкт. Працювати на свіжому повітрі у парку набагато цікавіше, ніж відмивати графіті вздовж біля будинку. Графіті від граніту активістам і справді вимивати вдається. Скільки саме вони вже прибрали ділянок, не порахують. Однак є місце, яким пишаються. Наприклад, аркою, що об'єднує прорізну з провулком Грінченка. Раніше там від смороду неможливо було дихати, а вже після 12-годинних прибирань місце знов засяяло. Я не з тих, хто планує в житті емігрувати звідси. Тому я хочу зробити це місто комфортнішим для себе, перш за все. І так вже вийшло, що це сподобалось іншим. Тому ми вирішили продовжити. На роботу активістів звернула увагу київська влада та навіть почала їм допомагати. От, наприклад, сьогодні цистерну з водою передали комунальники Шевченківського району. Підтримці волонтери радіють, бо попереду ще сотні прибирань. Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».